Вітаю! З вами Юрій Костенко, спеціально для каналу Менавіта Онлайн. Вчора пан Лукашенко дав розширене інтерв'ю російському пропагандисту Соловйову. Досить таки потужне інтерв'ю він дав і порозказував досить таки цікавих речей. Передусім, те, що Україна має війти в союзну державу Росії, Білорусі і Україні у найближчі 15 років. Це перше. І водночас цю позицію буквально сьогодні в понеділок підтримав російський політик Сергій Цеков. Теж сказав, що Україна має війти у найближчі 15 років в союзну державу Росії і Білорусі. І ця союзна держава, вона потім розшириться до Середньої Азії, Казахстан, Таджикистан, Киргизстан. Все те потихеньку знову війде в цю союзну державу. Це, скажімо так, один із постулатів російської політики. Вони відкрито про нього говорять. Це їхній стратегічний план на найближчі 15 років для фактичного відновлення Радянського Союзу. Друга позиція те, що якщо почнеться війна між Україною і Росією, Лукашенко розказує, що вона може початися тільки із Донбасу. То звісно, що білоруські війська будуть на боці Росії. І вони розказують, що при таких розкладах Україна за 3-4 дня буде знищена, завойована, окупована за 3-4 дня. І більше ніхто нічого не буде чинити, ніякого спротиву і так далі. Значить, ця позиція якраз зв'язана з тим, щоб, передусім, це є психологічне залякування. Варіантів розвитку подій може бути безліч, але таким чином, що вони лякають, ось це 3 дня, і всі це морально готові. Це досить один із, скажімо, таких важливих аспектів підготовки, психологічної підготовки. І це одне із самих немаловажних значень. І Лукашенко теж підтверджує цю всю тезу, що росіяни, якщо їм збираються воювати, бліцкриг за 3-4 дня хочуть повністю знищити Україну. Водночас, це може бути тільки фантазіями і абсолютно нічим не доказаними. Можливо, що українська армія може навіть задати значного удару по російських і білоруських військах, якщо вони вторгнуться в Україну, таким чином знищивши диктатуру Лукашенка. Може бути і такий варіант. Він про це не подумав. Те саме і стосується пана Путіна. Що, в принципі, є ймовірність така, що ця війна може знищити обидва ці режими. І режим Лукашенка, і режим самого ж Путіна. І в продовження цієї тези Лукашенко, звісно, сказав те, що війська ОКДБ за 2 тижні дійдуть до Ла-Манша. Стандартна російська теза ще з якраз 62-го року. Відколи була Карибська криза, вони розказували, що полчища танків Т-55 із штурмовиками Іл-10 за 2 тижні доходять до Ла-Манша і повністю окуповують Європу. Тобто в цьому посиланні йде, скажімо так, заодно погроза Європі, щоб вони не вмішувалися. Притом це сам Путін не каже, це якраз каже його менший партнер Лукашенко. І з іншого боку, Лукашенко говорить те, що хоче від його почути Путін.
А як насправді думає Лукашенко, про то абсолютно ніхто не розуміє. Чи воно буде так, чи буде зовсім по-іншому. Він може розказувати все, що завгодно, а робити по-своєму. Це теж слід мати на увазі. Потім Путін. Лукашенко розказував, що Бог є білорус. Ну, це досить таки, скажімо так, як з тої серії, що Бог гуцул. Ось. Я вам скажу, в принципі, це правда. Бог є і гуцул, і білорус, і українець, і росіянин, і фін, і індіанець. Ось. І навіть той же самий африканець. Так що це є, по суті, правда. Тут нема нічого такого розказувати. Ось. В цілому, пан Лукашенко, скажімо так, добре грав пропагандистську роль, якраз зв'язану з внутрішнім російським споживачем. Ну і частково лякаючи і Україну, і Європу. За це йому слід ставити 5 балів. За свою визначну роль в цьому інтерв'ю. Ось. І те, що, скоріш за все, його потихеньку взяли в оборот і заставляють таке робити. Все, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, коментарі. З вами був Юрій Костенко для каналу Менавіта Онлайн.